Открывайте, откройте, пожалуйста. Вы нам расскажите, где мама? Откройте. Откройте, пожалуйста, служба по делам детей. Ребенок маленький здесь или нет? Ответьте, пожалуйста, маленький ребенок здесь? Приблизно так починається кожен рейд служби у справах дітей центрального міського району. Разом з патрульними та співробітниками ювенальної превенції обстежують умови проживання сімей з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це родини, що перебувають на обліку у службі, або ті, стосовно яких надійшла негативна інформація. Щоправда, сигнали не завжди бувають правдивими, але на всі з них мусять реагувати та у подальшому спостерігати, говорять у службі. З кожним випадком розбираються окремо. Тут постоянно были пьянки, гулянки. Я выхожу из подъезда, там завели кота. Вонь! Девочки, зайдите туда, баба сейчас сама. Она две недели назад родила. Якобы его мама, свекровь, забрала их сейчас к себе помыть ребенка. Две недели не мылся ребенок. Утім, випадки бувають різні. Приміром, наприкінці минулого року довелося вилучити з родини двомісячного малюка. Этот ребенок вообще даже не плакал. Я за него даже испугалась. Думаю, может, они его поят чем-то. Но обычно ж детки там ворочаются, плачут. А цей даже не ворочався и не плакав. Для того, чтобы что-то упредить, чтобы с ребенком ничего не случилось, мы вызвали скорую помощь. То, что полиция, само собой. Мы приехали, отправили в больницу ребенка. Сейчас он находится в доме грудного ребенка. Материалы в суде на лишение родительских прав этой мамы. Така міра остання, говорять у службі, але інколи є неминучим кроком. Торік батьківських прав позбавили 10 криворіжців у відношенні 11 дітей. И вот тоже недавно Поливарной мы ездили, тоже ребенка изъяли, из семьи вовремя изъяли, ну тому было трошечки больше, годика 3, наверное. Буквально, ну, может, месяца через 3 эти молодые родители на этом адресе убивают маму. И сейчас в СИЗО сидят. И в суде материал на лишение родительских прав. Перевіряються умови проживання дітей, як діти забезпечені всім необхідним, харчами, чи чисто санітарні умови у помешканні, як вони залучені до навчання. У разі виявлення неналежного виконання батьками своїх обов'язків, поліцією відношенні таких батьків складаються адміністративні протоколи за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, неналежне виконання батьківських обов'язків, які направляються на розгляд до суду. У середньому за місяць у відношенні батьків, які ухиляються від виконання своїх обов'язків, у районі складають 10-15 протоколів. На жаль, таких батьків зараз багато. Є такі, у відношенні яких повторно складаються. Але з такими сім'ями працює і поліція, і служба у справах дітей. Є і позитивні результати. А є, на жаль, такі сім'ї, які не виправляються, і тоді вже службою приймаються рішення щодо вилучення дітей з таких сімей. В прошлом году у нас уже 4 ребенка было отобрано. Это мы делаем через решение исполкома, как по закону, а потом уже направляем в суд на лишение родительских прав. Все они плачут, эти родители, вызванивают, а как нам можно, а что, как нам сделать. Мы их консультируем и говорим, восстанавливайтесь в родительских правах. Вы думаете, хоть один восстановился? Цьогоріч вже 3 дітей віком від 4 до 6 років фахівці служби змушені були забрати із сімей. Последний случай, когда мы забрали, к нашему счастью, это так редко бывает, оказывается, нашелся биологический отец девочки. Сейчас эта девочка находится еще в центре реабилитации. И мы даже не знали, что у этой дитини есть биологичный батько. Ну, по документам он не отец, но биологический отец. У нас было заседание комиссии, и мы решили ему повернуть эту дитину. Звісно, дітям краще у біологічній сім'ї. Та добре, щоб про це пам'ятали самі батьки. Часто втручання соціальних служб – необхідна міра. Я боюся, що її заберуть. Нікого не заберуть, успокойся. А її давно нету мати? А ну скажи мені. Ти кушати хочеш? Я подзвонила на около 9 років. Саме служба у справах дітей координує роботу з неблагополучними сім'ями. Люди нам звонят, лекарни звонят и пишут, и учебные заведения к нам обращаются. Получая такие вот сообщения, мы сразу выезжаем, проверяем. Далі проблемні сім'ї ставлять на облік, і починається рутинна робота. Батьківських прав позбавляють в останню чергу, коли всі аргументи вичерпані.
Виктория Добровольська, Вадим Діденко, постфактум.